Вітаю, я Сергій Мамаєв. А у нас сьогодні огляд тижня з Тарасом Чорноволом. Поговоримо про суд над Миколою Котлетою Тищенко, звільнення генерала Содоля, початок перемовин про вступ в ЄС. Ну і про віце-президента Єрмака, який все більше на себе забирає повноважень. У нас на зв'язку пан Тарас Чорновіл, народний депутат України чотирьох скликань, політичний аналітик, експерт з питань міжнародної політики і популярний блогер. Як завжди, посилання на його Телеграм і Ютуб є в описі. Відео вітаю вас, пане Тарасе. Вітаю, слава Україні! Дуже радий бачити героям. Слава навзаєм. Тим більше, що тиждень був, звісно, у нас цей Ух. ну прям заглядіння. Що не день, то подія. А то і по кілька подій на день, от давайте ми всі проговоримо і про Миколи Тищенка, і про Соделя, і про все інше. А от ем, почнемо з матеріалу, який вийшов буквально вчора на українській правді, про так званого віцепрезидента Єрмака. Там зокрема йдеться про те, що кадрове призначення на всі більш менш вагомі посади відбуваються лише за згодою е керівника офісу. Ну що для нас, звісно, не новина. Для мене головне в статті те, що система влади в Україні повністю зруйнована. Вона вже тримається на одній людині, і, на жаль, це навіть не президент, а це голова його офісу, який при тому, що ні, ну, його ніхто не обирав у Зеленського. Е, як вам ця стаття, і е, які взагалі ваше враження від того, що зараз відбувається? Ну від того, що відбувається враження, просто шокуюче і дуже болісно. Ну, пункт перший існування держави побудовано на інституціях. Ні одна тоталітарна держава не може бути в принципі ефективною для свого населення, для свого майбутнього. Будь-яка держава, в якій зруйновані демократичні інститути ухвалення рішення, вона завідомо буде вбивчою. Ну, перше, вона не життєздатна на довгий період. Друге, вона буде вбивчою для свого ж населення, для своїх громадян. Була до речі, історія, коли. Щодо інститутів, щодо ефективних, не щодо інститутів, це висновок, що та виходить, а щодо ефективності дії влади, колись було експертне опитування, саме експертне, групу експертів мене теж залучали, тому я дізнався потім про результати, розпитували про певних дуже багато питань щодо ефективності виконання, взагалі результативності виконання різних актів президента, актів і вимог. Тобто це могли бути укази, розпорядження, рішення, там якісь вимоги, усні, інші речі. От наскільки при якому президенті було більш чи менш ефективне виконання? Знаєте, ну всі попередньо думали, відповідаючи на питання, ви думали, ну, звичайно, що найнижчий рівень виконання має бути безумовно у Ющенка. Він голова в Хмарах, а найвище, очевидно, в Кучми або в Януковича. Знаєте, Янукович, як не дивно. Ні, як не дивно, в Ющенко разом з кучмою, по-моєму, ділили перше-друге місце. Найгірший рівень виконання був в Януковича, причому якийсь фатально низький нижче 30%. Тобто, укази розпорядження рішення вимоги президента при Януковичі виконувалися на найнижчому рівні, причому десь від Ющенка в два рази відстаючи. От щоб зрозуміти, в чому причина. Причина спробі створити тоталітарну модель і зруйнувати інститути. Інститути забезпечують виконання рішень. Коли інститути працюють, рішення виконуються. Це можуть бути правильні чи неправильні рішення, але інститути це єдине. Це діюча Верховна Рада. Це діючий кабінет міністрів, який виписаний і діє, так як виписано в Конституції. Це органи державної влади. Тільки ви створюєте якісь позаконституційні органи, от як при Януковичі влада поділилася. На Льовочкина, який, як завгосп керував, те, що зараз маємо, керував всім, чим тільки можна і не можна, і на Сашу Януковича, Олександра Януковича, його ще Саша стоматолог називали, який взяв на себе контроль за економікою, за бізнесом, за фінансами. І автоматично були зруйновані системи наповнення бюджету, бюджет розвалювався, виконання економічних завдань розвалювалися, міжнародна політика розвалювалася. Навіть не... Самі політичні погляди Януковича, а руйнування інститутів, які мають забезпечити рішення виконання рішень, вони привели до катастрофи. Тому те, що відбувається зараз з Україною, це ну це реальна катастрофа. Це те, чого держава може не пережити. Плюс це ще тупість порівняти. Ну Єрмак, він учень Льовочкина. Він реальний учень Льовочкіна. Я так розумію, що Льовкін його я навіть пробував особисто вчити, але ну не можна порівняти. Єрмак обмежений абсолютно. Ну, от Орьочник – це для нього і дуже добре відпоч... пояснення і оцінка. Льовочкін для мене людина дуже ворожа. Там в нас їх конфлікти були дуже серйозні за фірм та ще за все інше. Мені погрожували, мені там замахи на моє життя робили, я маю підозру, що саме від цих людей, йшло все це, але він інтелігент, він інтелектуал. Він ніколи, от ви можете собі уявити, що При Януковичі Льошкін скакав і кричав: Я тут керую країною поставте мене замість президента, поставте мене поряд з президентом. Він був в тіні, він реально керував країною. Так, країна йшла в рознос. Але він собі цього не допускав. Те, що робить зараз Єрмак, мені це нагадує. Ну, це низький інтелект, але мені нагадує, знаєте, от квочка знесла її Ну, здається, логіка, ти. Маєш ресурс, це твоє яйце, з якого має в тебе ж головний інстинкт продовження роду. З цього яйця має вилюбитися курятко. Ти повинна тихенько сидіти, щоб ніхто не дізнався, що ти його знесла. Десь запоркапати і висиджувати. Що вона робить? Дурна курка, а курка в нас завжди є з означенням слово дурна. йде, бігає по подвір'ю і квокче, доки господиня не почує, не прийде туди в курятник і не дістане це яйце і його не засмажить. Оце відбувається зараз з Єрмаком. Він, в силу своєї обмеженості, він настільки задоволений з того, що він опанував все в країні, він розуміє, що він керує майже всім. Він тримає дуже в жорсткові залежності від себе, Зеленського, який ще гірше від Януковича повністю не готовий взагалі нічого робити самостійно. Йому тільки хочеться аплодисментів. Йому от Янукович казав, мені насажденні не вистачає. Льовочкін йому забезпечив і... Звільнив від необхідності виконувати рутинну роботу. Зеленський любить аподисменти, Йому хочеться зустрічі, йому хочеться всього. Вони всі провальні. Всі документи, які він підписує, це тільки меморандуми. Немає жодної угоди підписаної Зеленським за останній там рік-півтора. Але. Він тішиться йому аплодують. У нас спеціально йдуть розгонки темників, розповідати, що Зеленському подували франції стоячи, все інше. Зеленського зустрічали там так. Так насправді все це набагато скромніше, але він їздить як на гастролі актор, і тому в цій ситуації Єрмак фактично взяв під контроль все, але в нього не вистачило розуму робити це тихо. І тому це ще страшна дискредитація України. Внаслідок того, що ну яке ставлення до України, коли якийсь регент при невмілому, нікчемному і недієвому, недієздатному президенті, виконує функції. Ну, до певного моменту, доки Україні треба допомагати, тому що є політична воля і тренд в світі допомогти Україні, тому що війна з Росією всі розуміють, це треба робити. Будуть терпіти все, що завгодно, включно із Єрмаком. Е, але це в один прекрасний момент обірветься, і Україна на все життя залишиться. Ну, те, що казав е, польський політик там Мосейчук, вона з дуру його запросила, мабуть, зараз собі ліхті кусає. Ну, нігті вона реально кусала гризла в ефірі, коли він говорив. Він сказав, чітко мафія не війде в ЄС, мафія не війде в НАТО. Це 100%. і дуже жорсткі висновки зробив. І от е, зараз. Це, це дійсно критичний руйнування України. А тепер у вас питання було ще ж і про саму статтю, а стаття змога появитися з одної єдиної причини. Ті, хто в владі вирішили, що вони можуть контролювати вже все. От Єрмак вирішив, що в нього вже все закінчилася. Потреба будь-ким рахуватися. Тому ну це окрема в нас тема може бути. Я думаю, про Тищенка ви казали, що ми що згадаємо. Але а... тому він вирішив, що от своїх там і кумів, і друзів президента можна з'їдати. Тому. Він пішов на конфлікт з усім бізнесом, тому що принцип Саші Януковича в нього він теж вчиться забрати все. Ми повинні контролювати все. Ви всі маєте бути обкладені податками. Ви повинні давати нам свої частки в бізнесі моїм людям, сматрящі, ну гірше ніж при Янукович. Я пригадую ситуацію при Януковичі зі Сматрящими на сьогоднішній день. Бек офіси, 5-6 менеджерів, все це незрівнянно гірше, це набагато страшніше. Але він вирішив, що має бути все. І тому він натиснув не тільки на Мазепу. Мазепа це Конкорд, це капітал Конкорд. Драгон з так. А є ще ж драгонс Capital – це фіали. Фіал Fial, власник української правди. І ще ряду ресурсів, і до цього часу Фіала дуже сухняно. Він так боявся, щоб його не назвали офіційно олігархом за тим законом про олігархів. Він так остерігався, що він був готовий зробити все. Він скуповував під Єрмака е, певні ресурси е, інформаційні, тощо він робив все. Але от розумієте, тут крильця виросли. Я ж хазяїн, вся страна, один палка, два струна, я хазяїн. Вся страна, коли людина дуже тупа. Дуже обмежена, страшно славолюбна. і він почав вимагати до себе мега всього похвал підтримки в пресі максимальної. Фіал був не готовий це дати. А коли заліз у його бізнес, він збунтувався і він дав команду своїм журналістам. На жаль, українська правда дуже керована. Ви пригадуєте, яким чином там відбувається викриття, тільки тоді, коли на неї на це були вказівки. І він дав команду і пішли. Жорсткі удари по системі цієї влади. Вони почали нарешті робити те, що десь потрібно робити. Правда, обережно, але все-таки почали. І тому ці статті з'явилися в правді тільки через те, що Єрмак просто забувся, що є якісь межі, за які переступати не можна, от він вліз вже скрізь. Він учайовив себе богом на землі. Це від дуже великої обмеженості персональної, але це спрацювало таким чином, але насправді. Ми справді це ж не є чимось секретним. Ми це знаємо з відусіль, це з іноземної преси. Знаємо наші, знаємо ми свого досвіду. Знаємо, тобто це не є щось нове. Це просто раптом публічне велике видання ризикнуло про це сказати. Так да, це саме так і виглядало. Хоча б тому, що всі, хто з ким говорили журналісти української правди, всі залишилися анонімними, за власним бажанням. Очевидно, що, що про це всі хочуть говорити, але ніхто не хоче казати, що це він відносно ну, так. української правди, що вона дуже корона, я з вами не погоджусь, але ми не про це говоримо. Так. Давайте якраз про наступний грандіозний скандал про Колю Тищенка. Суд відправив його під домашній арест. Що м очікувано але було. Е було неприємно очікувано, скажімо так. Е, нагадаю, що на початку тижня з'явилося відео, на якому колишнього військовослужбовця підрозділу Кракен в Дніпрі побили тітушки, і там був особисто нардеп. Тищенко практично моментально з'явився флешмоб від військових з написами, в яких Тищенка називають тим самим словом, як mm. військові називають на фронті Росіян. Не будемо його казати в ефірі. Ну, Всі зрозуміли, це було дуже смішно і дуже показово, якщо якщо чесно. От що вас найбільше здивувало? Відмова від піти. Підтримки свого кума єрмаком чи стоси бабла що, під час обшуку, чи всього лише домашній арест для нардепа, який е, намагався побити ветерана війни, знаєте? Насправді я не бачу в цій події нічого особливого, окрім чисто пропагандистського моменту, треба відмиватися від своїх грішків. Треба рятувати свою репутацію. Нічого більше, насправді нічого не відбулося. Я ж юрист і я прекрасно розумію, що ті звинувачення, які висувають Тищенко, вони нікчемні. Якщо не буде нових звинувачень в реальних важких злочинах, це розвалиться, нанесення легких тілесних ушкоджень. Що це? Це штраф, позбавлення волі, в суді це розіб'ють. Незаконне позбавлення волі о цього військового це розіб'ють. скажуть, це не було позбавлення. Плюс Тищенко не давав таких розпоряджень. Він в цьому участі не брав. Вони натягнули на нього кайданки. Це натягнув міліцейський продажний, оцей перевертень в погонах, якого прислали спеціально Тищенку допомагати у бандитській діяльності. Він делегований з Києва умисно, щоб вирішувати питання, коли е, гобліни Тищенка натворять біди, щоб місцева поліція ніде не втрутилася. Він представник міністра внутрішніх справ по захисту бандитів Тищенка. Ви уявіть собі такий рівень. Це настільки все дико. От зараз на нього спишуть, не невмій оповівся, на тих гоблінів, на того одного охоронця Тищенка, якого ми вже під арешт відправили на 60 днів. На них спишуть з Тищенка звинуватити в цій ситуації в незаконному обмеженні позбавленні волі неможливо буде. Це розвалиться в суді. Це завідомо непрохідне звинувачення. Але Тищенка відмовилися звинуватити пункт перший в бандитизмі. Так, це бандитизм. Те, що він робив, для чого він приїхав? Вигулювання групи бандитів озброєних балаклавах, хто що по центру міста. Вони ж ішли брати черговий фонд, там кажуть, що причому навіть фонд якийсь доброчинний, який там армії допомагав. Вони йшли здійснювати бандитські дії, які вони здійснюють кожного дня. І це не дії тільки проти колекторських компаній, там і колцентрів оцих бандитських всіх, які у нас так на межі закону існують. Насправді це є звичайний класичний бандитизм. Там єдина стаття, яка підходить і для Тищенка, і для угоблінів. Єдина стаття це бандитизм. Гарантовано. Ні, ну не єдина, є ще. Але ця абсолютно. Якщо нема статті бандитизм, я говорю: Тищенка відмазують. Тільки при статті «бандитизм» можна розглядати про початок юридичної процедури. І другий момент це незаконне присвоєння своїх владних повноважень. Тищенко допустив собі навіть сказати, десь там під запис, що ми прийшли тут наводити там якісь певні дії, які можуть робити тільки правоохоронні органи. Це прямі звичайні злочини. Це це ті злочини, які тягнуть на кільканадцять років ув'язнення. Ще раз кажу, бандитизм. А далі. А далі за цим тягнеться особиста відповідальність міністра внутрішніх справ, який дав наказ місцевій поліції, в яке би місто не приїжджали ці гобліни, заборона втручатися. Ви уявляєте собі, міністр забороняє правоохоронцям зупиняти бандитські дії, тому що це виконує друг президента і кум регента. Ну, до чого ми дожилися. Плюс абсолютно російський контекст, особа, яка. Е Супроводжував тижника, яка була організатором цього злочину, оця його помічниця. Там російський контекст, контекст дуже сильний. Тут тепер тягнеться Буданов, який якусь нагороду вручав. Є фотографії з Будановим. Він її нагороджував. Я перепрошую просте питання: а там хтось в е ГУР перевіряє, коли ви в приміщення ГУР запускаєте російську агентку? 100% процент російської яка відкрито боролася проти України, не тільки її родичі, не тільки там королева красоти ДНР, її рідна сестра, не тільки її батьки, які працюють на військову промисловість Російської Федерації, пов'язані галузі з цим, але вона сама, вона учасниця заходів по при ліквідації Української держави. Вона учасниця 15-16 рік. Прямі заходи характеру нищення української держави. Це все нормально, і ті люди ніхто за це не тягнуть відповідальності. І по ній взагалі нічого нема. Поліцейського звільнили, і все людина виконує функції координатора міністра внутрішніх справ з захисту і забезпечення бандитської діяльності. Ви собі уявляєте, державна мафія на такому рівні і. Звинувачення, як Китищенку точно нічого за собою не потягнуть. Ну, дали йому домашній тілодобовий арешт. Що він зробив? Йому одягнули браслет, він поїхав в хаят бухати пиво. З'ятий вже після суду, після оголошення арешту. Він собі в хаяті сидить, бухає. Все в порядку, все хорошо. Всі звинувачення розвалять нову проти нього, роблять під розвал. Йому ті гроші повернуть. Насправді такі відчуття, що він знав, що буде. Розіграли спектакль. Ну може, для нього було неприємно, але. Вдома в нього зафіксовані суми, які в принципі у них бізнес компанії, і його дружина має записаний на неї досить великий бізнес. Інша річ, як він створювався, в тому ж самому Ужгороді на спеціальних умовах їм віддали можливість створити там якусь дуже потужний косметичний салон Тощо загалом по бізнесу ті гроші чілком підкреслюються. Коли він заявляє, що ті гроші я там за 30 років заробив, то він наведе довідки. В нього не лежить більше в квартирі, ну власне, мабуть, лежать, але показали людям і наклали арешт на ті кошти, які він точно може підтвердити своїми деклараціями. Більше нічого не показали і нічого не виймали. Оце теж показує історія. До речі, сейф, який показував, це не звідти, це фейк, це вкид, просто як нас всі працюють. Насправді це не його, це якийсь банківський сейф. Тому. Ті історії все роблено на відмивання. І останній момент дуже коротко: насправді в цій історії з Тишенком, е, Я думаю, що тут з е, самого ж початку, ви пригадуєте, і Єрмак, і Зеленський пробули тему замнути взагалі не розглядати. Зеленський досі мовчить. А це людина, яку він особисто привів до влади. Хто би проголосував на оболоні, ну я розумію, без не знали на Святошину, пане Тарасе. Він, він на Святошино? не на, ну, на Святошена, але ну, на болоні, якщо не помиляюсь, без углу. Та, ну, е е е слухайте, в Києві знали, що це бригадний Коля Абалонський, Знали, що Реген. Ну, слухайте, про це було стільки написано під час тих виборів. Всі ресурси були переповнені, що ракетира ведуть до влади. Всі це знали. Ніхто б не проголосував ніколи за нього, якби Зеленський особисто його не завів до парламенту. Тому насправді це все. Питання певної політичного контексту, і от є такий телеграм-канал Печерський пагорб, Печерський хом, вони пишуть. Це Разумковські. Вони добре знають, тому що вони зеленського вели до влади, вони розкручували його. Вони знають ці взаємовідносини. Вони нас всіх підкоригували трохи. Справа не в кумі Єрмака, справа в дуже близькому особистому друзі Зеленського, і в тому, що Тищенка багато. Багато людей у владі українській називали е, і владі, і поза владою той же самий Шуфр, чітко сказав: Тищенко третій, третя пиловістю людина в Україні. Перша Зеленський, друга Єрмак, ну зараз навпаки, вже і третя Тищенко. Так було до певного часу. Просто Тищенко ще настільки тупий, настільки зарвався, що він почав притрачати потрошки ці впливи. Ну, зараз його поставили на місце, тому що ти підставив нас. Вони хотіли це замнути. Вся справа була б закінчилася б нічим. Вона й закінчиться нічим. Але вони не врахували того, що тут зачепили трошки військових. І вирішили на цьому випустити пару. Це чисто випускання пари, нічого більше. Насправді, реального покарання. Я не думаю, що буде. Пригадуєте, Трухін з його злочином? І що Трухіну. Ну склав мандат. Була домовленість, що він складає мандат. Це виявляється, буде покарання. Ну, виявляється, в нас є нове покарання. Ще в кральному кодексі появилось. Я не бачив, але виявляється, є. Це коли завгосп видаляє тебе зі своїх мереж. Бокує тебе, банить тебе в своїх мережах. Це виявляється, покарання. Про це сказала Безуга, що Єрмак видалив Тищенка з усіх соцмереж. Це найстрашніше покарання, прирівнюється до смертної кари. Отака От історія. Тому насправді це все. Це все зараз випускання пари. Вони побачили, наростає. І тому історія навколо Содоля, тому історія навколо Тищенка. Буде ще кілька таких історій, де вони поки стараються випустити пару і показати: Ну вова же, у нас нікого своїх не захищає, а от видите, ну насправді захищає. Там зовсім інші Ого, статті да. мають бути. Да, давайте якраз до наступного скандалу mm -hmm. знову ж таки, все почалося. Mm -hmm. Військові надали зам'яти історію, та й підняв mm -hmm. це штаба Азова Богдан Тавр Кротевич. Який написав заяву в ДВР щодо дії генерала, е, е, і в цій заяві він вимагає провести щодо нього розслідування через те, що е, генерал, як він вважає, вбив більше українських військових ніж будь-який інший російський генерал, і прізвище він не назвав, але в зсу дуже швидко з'ясувалося, що мова йде. Про командувача об'єднаних сил Юрія Содоля. Тавр також написав про цього генерала таке, що його ненавидять 99% військовослужбовців. Президент е, Зеленський відрогав практично Миттєво миттє mm -hmm. генерала Содоля було звільнено з посади командувача об'єднаних сил. Але наскільки я зрозумів, тільки е, з цієї посади. А він залишився командувачем угруповування Хортиця. От мене особисто здивувала така швидка. Реакція Зеленського. Хоча, мабуть, тут справа в тому, що оскільки це військові, а з військовими я маю надію, влада розуміє, що зараз жартувати не варто, як до слова, ситуацію з Колією Катлетою. А як вам це, цей скандал? Та ні, розіграно по нотах. Мені з цьому всьому ну, щодо Соделя, дійсно, є невдоволення військових дуже серйозне. І в Лесі Крутевича мені тільки не сподобалося одне. Того, що ну не треба себе, ну не треба брехати. От коли ти брешеш, перестають тобі вірити і в тому, всьому іншому. Ну навіщо писати: я очікую. Нехай мені будуть покарання, нехай проти мене щось прямується, але я мушу це сказати. Тобі порекомендували це написати. Перед тобою вже безуга відпрацювала цю тему. Цю тему повідпрацьовували, Вирішили, що має бути зняття не просто так, а воля Зеленський виконує волю військових. Це розписаний сценарний план, і Кротевич в ньому виконав тільки свою роль. Мабуть, роль хороша, я не заперечую. Содоль точно не на своєму місці був. Він не мав там бути, і він робив дійсно жахливі речі щодо військових, не збереження життя військових. Інші з усім згоджуєшся. Просте питання, навіщо розказувати, що ти робиш, ніби свою власну ініціативу? Коли це все розпрацьовано, коли ролики, фільми один в один або на відверто пропагандистських каналах банкової, або в той ж самої Яніни Соколової ідуть ті самі речі, причому з тими самими фальшивками проти Содоля. Так, з тими фальшивками, потім ресторану, де він ніби якимись бандюками чи бандюки виявляються офіцери, бойові офіцери десантно-шнурмових військ. Які там відзначили свій якусь там тридцяту чи якусь там річницю свого випуску? А був він в тому ресторані, опинився, тому що його син підписав контракт і пішов в армію, і вони з сином прощалися. Він відходив в Збройні Сили України. Ну, виглядає, знаєте, це надто красива версія, а тут же ж треба робити іще Адіада. І тому всім розписали по нотах версію, що він там бухав з бандюками все інше. Трухановським його не написали. З Турханом дійсно вручні якоїсь там нагороди від знаки Труханова. Це гідко. але вона була, ніби там за якісь там соціальну підтримку, там військовослужбовців, все. Ну я думаю, що до, до був тим більше, це обоє совєтські люди. Це погано. Але потім, коли пішла ця брехня, з зотим епізодом, який мав підняти всю основну емоційну складову, коли це все знімалося готувалося до Листа Кротевича, коли воно роздавалося гравцям відповідно до Листа Кротевича, тільки лист появився, і вони всі задали ту ж саму версію. Це слухайте, як я займався політтехнологіями, це добре розіграна партитура, в якій кожен зіграв свою роль. Тому насправді це підготована річ. Якби не було дуже серйозного падіння рейтингів Зеленського, і його починалося б серйозне несприйняття. Плюс всі очікують, а на яких умовах він зараз буде домовлятися про ці всі перемири і все інше, там дуже погані умови проглядаються, коли він багато що наговорив дурного. Плюс провальний, абсолютно так званий саміт в Парижі, в Швейцарії, унікально провальний. Плюс Україна відмовилася під тиском Китаю називати Росію агресором. Відмовилася. Ми більше називаємо Росію агресором. Друге, Україна відмовилася від повернення своїх територій, від вимоги виведення російських військ. Офіційно, Зеленський, вперше на міжнародному рівні назвав це не відмовився від цих пунктів, розглядів, резолюції, всьому іншому. Після цього треба рятувати обличчя. Що може бути краще? Постав Соболя, Содоля, звільни Содоля. Той момент, коли всім розіграно, тобто це дуже добре розіграваний спектакль. Вова суровно, справедлив. Він дбає про військових все. Це це спектаклі. Це чистий міжеві акції, як в нас робляться кожен день на якихось різних темах. І по тищенку зараз це почав робити, тільки дуже невдало. Просто Тищенку їх реально підставив. Вони довго думають, що вдасться замовчати, а не вдалося. А тепер пан панна тарас Посодолів, мені так. здається, знайте, е, угу. в от я вас слухаю. Мені здається, що ви інколи занадто перебільшуєте можливості технологій. Мені здається, що українські військові зараз це одна з найвпливовіших е, частин нашого суспільства, але при цьому е, вони ще. Тільки організовуються як політична сила. Звісно, хтось намагається на цьому грати. Я це не заперечу. Ні. Але те, як, як працює, якщо зараз тронути справжнього генерала чи справжнього військового, ну військові одразу підіймаються. Мені це дуже подобається. Та ви що ніколи не згоджуся з вами? Зняли залужного. Всі військові були за залужного. Може, крім Кротевича і ще маленької групи, всі військові були за залужного? Хто знявся? Хто піднявся? Всі військові боялися, що сирського призначить головкомом. Хто знявся? Хто піднявся з військових? Повне мовчання. Військові сьогодні най, найзагнаніші, найзачкованіші представники українського суспільства. ДБР працює по військових як ошаліли. Ми навіть приблизно не уявляємо, скільки відбувається по військових. Всі військові шепчуться, що по харківському напрямку, по 125 якщо не помиляється тероборони, що відбулася абсолютно дика річ. та проста, тупа розправа. Ще нічого не було зрозуміло. Тільки один день. 10-го ворог, 11-го відкриті карні провадження цих людей пресингувати почали. Це розправа. Всі військові про це кажуть: хтось десь військових озвався? Та ви що? За червінського романа сидить більше року в тюрмі? Ні за що абсолютно. Військові знають, що фальсифіковано. Окремі військові дуже обережно кажуть: я відмовляюся бути потерпілою стороною від червінського. На них тиснуть, вони потім просто зникають. Де ви це бачите? Ви можете побачити реально певну групу, яку влада збирає на свою користь. Це ж хочуть зробити якісь такі бригади на майбутнє тероризувати. Ну, от використовують певних націоналістичні групки, які ну, насправді до націоналізму мають таке відношення, як я до оперного співу, ліпше не перевіряти. А е, використовуються для атак на ворогів е, Зеленського, ну, той же самий Карась, той же самий Офьоров. До Офірова я поважаю його як історика, все, але він виступає з випадами відверти проти будь-яких противників Зеленського, просто до, до прокляття, до мало не погроз вбивстві. Використовуються певні інші випади. Тобто, насправді створюються певні групи, які влада бере під себе, під свій контроль, і ну по командирах Хазову мені здається, що теж це є. Я не хочу цього рухати. Вони воюють. Вони дуже сильно воюють. Все, питань до них нема. Але є політична складова, і цю складову, по-моєму, по військових сьогодні контролює влада. Щось вирине в майбутньому? може, так. Але в даному випадку я бачу виключно технологію. А тепер про інше, що на чому я хотів загострити по содолю, содоль. Губить українських бійців, содоль створює страшні проблеми для армії. Содоль погубив більше ніж будь-хто там інших. Содоль совєтський відвертий військовий. Скажіть мені, це содоль все зробив тисячі українських військових погублених все інше після лютого місяця цього року? Чи може все-таки до лютого цього року? Ну тут я читав, що військові кажуть так. Так можна до будь-якого генерала насправді можна, написати. можна, але по содолю дійсно він совєтський генерал. Він чисто совєтський військовий. Чому я кажу про лютий місяць? Тому що в лютому місяці содоль з указом Зеленського був призначений на місце Наєва. Наєв беріг бійців. Це оце, операція об'єднаних сил. Наєва знімають, до Наєва бійці ставилися з неймовірною повагою. Ні, Звичайно, до кожного генерала завжди будуть незадоволені. Але вся армія за Наєва от ви кажете, армія не можна її рушити. Наєва зняли, Наєву погрожували, Наєву карні справи обіцяли якісь Наєва обливали брудом. Хтось за Наєва заступився? Хоч хтось, я от знаю, той же самий Штефан Штірліц, інші, які з ним працювали б тісно. Тільки коли Наїв щось на свій ну не на свій захист, а щось появляється, вони відразу це перепощують. Жодного слова на захист ніхто з військових не прозвався. просто жодного. Мене це шокувало. Я думав, що хоч щось буде. Але знімають наєва, який боровся за збереження життів бійців, ставлять содоля. То скажіть мені, оце з лютого місяця, з середини содолю мудрився тисячі українських бійців погубити, чи він може їх погубив до того в 23-му році, в 22-му році? Тоді просте питання: а навіщо Зеленський, людина, яка погубила тисячу бійців, тисячі бійців, яка більше за вас зробила ніж будь-який російський генерал, призначив на таку високу посаду? Чому він його підвищив у званні так? Чому він його поставив там, де від нього залежить те, що він не міг робити? Оперативне командування великим військовими з'єднаннями. Чому? Чому не подивилися на те, що Содоля проклинають морські піхотинці, де він очолював раніше війська морської піхоти в закринки і за все інше? Так вони пишуть реальні страшні речі. Так, Кротевич абсолютно правий: 99% військових, особливо ті, яким він командував, його проклинають. Так, це правда, це те, що кинули туди. Але про це тоді питання: а як так після того всього, що зробилося, суде піднімають до рівня фактично, ну фактичного заступника головкома? Як це сталося? Тобто, чому зараз ми маємо говорити, Боже, як Володимир Зеленський прекрасно поступив? А забуватися, що в лютому місяці він цю людину, якою все це було кринки, лівий берег Дніпра, страшні форсування, де загинули вони ж самі пишуть військові. Це не десятки, там сотні людей на кожному форсуванні Дніпра гинули. У нас там нема забезпечення. Ми не можемо вивести поранених, поранені тут вмирають. Це все пишуть військові, в тому числі звинувачуючи Содоля. В першу чергу, тому що він віддав ці накази. Чому це не вплинуло на Володимира Олександровича, коли він підвищував Содоля до високої командної, вже майже стратегічної посади? Це перше і друге. А ви подивилися? От до наших глядачів на біографію Содоля. Так, це те, що кажуть його підлеглі військові, так це класичний радянський генерал афганського типу. Це. Є приказ партії, приказ должен быть исполнен, бути. Жертви меня мене интересуют. Приказ партії должен бути исполнен. Так, він свою кар'єру основну вже офіцерську генеральську, вже будував вже після розпаду Радянського Союзу. Але э, вся штука в тому, що він, він очолював великий підрозділ десантно-штурмових військ, і він реально в 2014 році був одним з героїв АТО. Його підрозділи виконували дуже добрі важливі функції. Після того він став заступником командувача десантно-штурмових військ. І після того, в 18-му році, ще за спливною влади Запорошенка він очолив війська морської піхоти. Пригадуєте, це все було. І Тоді ж і став генерал 18-му році. Оце все відбулося минулому. А давайте згадаємо: При Порошенкові військові не боялися говорити. Ви пригадуєте, як коли Брудна Прошенка, як звинувачував за кожного за Гелетея, що він висухав? Що він висував за те, що Муженко щось не так зробив? При тому, що геніальнішого командувача за Муженка, на мій погляд, в Україні не було і не буде. Це навіть вище рівня Залужного. Це дуже геніальний. Кожен військовий в ті часи вважав, що він має і право, і можливість. От тоді дійсно військова корпорація вважала себе господарями ситуації. Чи ви пригадуєте? От по всіх згадували, і по Моженку, по всіх, по всіх були якісь випади. Ну, може, Заброцького ні разу не згадали негативно, от точно Заброцького дуже любили всі бійці. А по всіх інших були якісь випади. Про Соделя, ви пригадуєте, хоч одну негативну заяву. Якби він зробив негативні речі, п'ять місяців вони пройшли в пеклі, отоді доти, доки від початку, а то від перших днів вторгнення до моменту, коли відбулися всі вже ті мінські переговори, перемиря і все інше, вони пройшли пекло. Чи він там знищував українських бійців гірше за будь-якого російського генерала? Виявляється, ні. Виявляється двоєвего ставлення. Виявляється, він дбав про бійців. Потім він очолює міську морсь, морських пікотинців. Пригадуєте? І. Пригадуєте Широкіни, там стоїть морська піхота, вона тримає фронт. Ви пам'ятаєте, туди ж і Прошенко приїжджав, і Маккейн туди приїжджав. Ви пам'ятаєте? Це прямо на передовій. Ви пригадуєте хоч одну скаргу від них на генерала Содоля? Вони могли поскаржитися на міністра, вони могли поскаржитися на командувачів. В ні одної скарги про Содоля не було. А чому? А тому, що Содоль отримав наказ: три накази: перше. Берег створити надійну оборону, протиставитися ворогу, другий наказ закріпитися максимально, третій берегти людей. Содоль, радянський генерал, він виконує накази, коли Содолю дають наказ не рахуватися стратами і взяти кринки, і зайти на лівий берег і там зафіксуватися, і не рахуватися стратами своїх бійців. Содоль його виконає. Коли Содолю дають наказ берегти життя бійців, він його виконає. Проблема в тому, хто віддав наказ Содолю зайти на лівий берег. Лівий берег, наскільки я розумію, вже після руйнування Каховської ГЕС і все інше не входив в плани заужного. Це наказ ставки Верховного Головнокомандуюча. Про це в принципі було сказано. Слухайте, так на ставці прямо й заявили. Зеленський сам сказав: я віддав наказ, ми, він виконаний, дякую генералу Содолю за правильне виконання наказу. От там погубили, от саме там, на лівому березі, погубили більше, ніж будь-який російський генерал погубив українських бійців. Тому я ще раз кажу: я не є прихильником Содоля, тощо він не натівського типу генерал, навіть сирський, не натівського типу. От вони десь йдуть по градатій Содоль, типовий совєтський генерал, виконавець 100%. І що наказали, то виконує. Вміло виконує. Але що наказали, сирський перехідний тип від. Натівського від радянського до натівського перехідний, але це вже український генерал, тільки з своїм старим ще радянським бекграундом, Але це вже перехідний і залужний. Залужний Моженко, типові націвські генерали, де головне берегти бійців своє життя, бійців, берегти мирне на населення і все інше. От Содель на нижчій частині цього це радянський генерал, але він виконував накази. Той, хто віддавав накази погубити, не рахуватися з втратами, і той, хто призначав після найстрашніші втрати, були на лівому березі. От той, хто його після того призначив командувачем ООС і вважав, що це добре, що за це треба його нагородити за ці втрати, ото й, мабуть, на себе відповідальність. Тому зараз це чисто іміджевий факт. Використали, розіграв про сценарію, Содель попав у 에... Список тих, кого треба добивати, не, не Кротевич почав проти Соболя атаку, а за зауж... 에... Безугова почала. Давайте не забувайте. Там безумию ще було да. так. і пане Трасу. Хочу знаєте, зауважити таку маленьку, маленьку детальку. Я так само як і ви, не є військовим експертом, але те, що я бачу і те, що я читаю, в мене складається враження, що дехто в ставці верховного Головнокомандуюча Воює, як то кажуть, по картах. Знаєте, от на мапі, типу, ми сюди рухаємося. Є в цьому сенсі ні і чи ні? І ось це невдоволення так само дуже дуже зростає через те, що з одного боку <кхм> ми кажемо, що. Для нас головне це зберегти Україну, а там просування ворога там на кілометр два-три в будь-якому місці. Це не важливо важливо е бійці. А на виході виходить, що інколи навіть я людина не військова, і навіть близько не маю ніякого військового досвіду. Е мене інколи ну дуже дивують якісь рухи на фронті, бо логіку я не можу зрозуміти. Ну, я теж багато не можу, але я не певний, що я маю розуміти. Я розумію одне, що є іноді, іноді треба здати певні території для того, щоб не дістати великого програшу. Іноді це буває потрібно. І я знаю, що 23-му році, на початку, на самому початку року, Байден особисто. Заявляв до Володимира Зеленського, не тримайтеся за Бахмут. Бахмут це одне з найбагатьох міст, яке абсолютно не готове до оборони. Абсолютно у вас мають бути підготовлені наступні рубежі. Закріпіться на Донецькому кряжі. Ви там вигублюєте неймовірну кількість українських бійців, причому найкращі підготовлені підрозділи, які мають взяти участь в наступі. От здати Бахмут це була вимога наших союзників. Але хтось хотів мати свій особистий маленький Сталінград. і тому заужного від сторони від тої частини про це Юрій Бутусов писав. Залужного позбавили можливості командувати всіма ЗСУ і певну частину, зокрема, отам по е, північному сходу, віддали повністю під сирського. А сирський виконує накази. І тому сирський тримав Бахмут, який тримати було неможливо. Ми все одно Бахмут втратили. Плюс е, відсторонення Залужного, який міг приймати широкі е, оперативні рішення і стратегічні. Привело до того, що в нас провали завжди по флангах, що очеретено тепер. Що тоді солидар? Нас скрізь обходять з флангів. Оте, те, що пробують зробити зараз по Часовому яру, ні, слава богу, сирські деякі речі мені здається, вже освоїв. По Часовому яру він стримує обхід по флангах, вже навчився, але до того почалося так. Тому насправді це найгірше, коли відбувається політичне втручання. Є загальне завдання. Ви маєте там, умовно кажучи, зберегти Донецьку область, наскільки це буде можливо українською. оту частину там є міста. Ви не маєте ворога допустити на таке наближення до цих міст, коли він зможе їх оброз розбивати прямим артилерійським вогнем. Те саме, що по Харкову. Ви не маєте права дати ворогу зайти в липці, тому що він звідти почне бити артилерію по Харкову. От є певні завдання політичні, які ставити має ставка верховного накомандувача. Все. на тому ви і забезпечувати ці завдання, бо і головне забезпечувати можливість їх виконання. Арешта да, да. віддати військовим. Військові знають, як це робити, що зробити для того, щоб не відбулося те. І якщо десь щось треба здати чи щось, вони це зроблять правильно. А ми дивіться, ми і життя людей не бережемо і все одно відступаємо постійні відступи. Кожен день ми здаємо якесь маленьку, але все таки якусь територію. Тому насправді це не діє. Такі піти. це те, що ми говорили на початку, не може бути приказного способу, особливо з військовими. Вони мають да, вирішувати. Да, да. Давайте підемо в політичну сполучину mm -hmm. yeah. з військовою, в якої ми не з вами не дуже компетентні, mm -hmm. 25 червня 2024 року увійде в історію України як день початку перемовин України щодо вступу в ЄС. Це буде написано в Вікіпедії, і ми прекрасно розуміємо, що нам до вступу ще, ой, хоча б років 10 як мінімум, і Україна має провести ще купу реформ і провести ще купу перемовин. І це дуже складна історія, але це дата, яку ми будемо точно. Святкувати. І ця дата, зверніть увагу, пройшла майже непоміченою на фоні скандалів в Україні. Як на мене, ну це дуже показово. Знаєте, те ж питання, для кого? Ви і я звернули дуже серйозно на це увагу. Ви спеціально робите оце і цей запис, і інші, де ви про це дуже серйозно говорите. Я ж бачу десь, що у вас. Ви дуже серйозно вважаєте це неймовірною подією. І я вважаю це неймовірною подією, тому що. Ми з вами, і наші глядачі. Я переконаний, хочуть європейський союз. Вони розуміють, наскільки це нам важливо. А чи всі хочуть європейський союз. Знову згадую виступ пана Піотра там у Раєвській Мосійчук на ефірі поляка, який розказував, ваша там дослівна його майже цитата, ваша влада не хоче в європейський союз і в НАТО. Вона хоче бути зодійкуватим там буфером, який може красти, який не має виконувати зобов'язання, які викликають в європейському союзі. Тому вони роблять все для того, щоб туди не попасти? Це не мої слова, це слова колишнього польського міністра. І в мене просте питання. Якщо це не святкується на рівні влади, то може справа в тому, що вони просто це розуміють як досадна випадковість, тому що Європа нас тягне, поки що тягне абсолютно так само, як тягнула Януковича. Пригадуєте, що сказав Януковичу в день інавгурації? Йому сказали: Віктор Федорович, ви маєте право подати заявку на вступ до Європейського Союзу. Ми вам відкриваємо це немовірне право. Ющенко молився на таке право, йому не дали. Януковичу сказали: маєте право. Він не захотів, він відмовився. Зеленському сказали: в момент найстрашнішої війни подавай заявку і дістанеш кандидатство. Тільки виконай сім реформ. Тобі лишилося сім. Всього-навсього, все решта зробили до тебе. 144 реформи Порошенка. Пригадуєте під безвіз? Який вони мають стосунок до безвізу? До безвізу? Тих, 144, я ж міжнародник, я вам з що можу сказати, мають принаймні 40 реформ. Це чотири боки по 10 реформ. Це по документах їх верифікації, всьому, це по можливості повернення незаконних мігрантів. Це певні там основи правової системи, тощо яка ну не створить міграційних надмірних потоків. Це все це 40 пунктів. Все решта, боротьба з корупцією, все інше це все виключно, це не безвізовий пакет. Це пакет для вступу в Європейський Союз. Це вже основна частина того, що потрібно в переговорах робити. Тому насправді виконано було тоді: тобі дають сім пунктів, тільки сім, які були тоді ще або не актуальними, не було їх, або недопрацьовані, або ти їх сам поламав. І ти ці сім пунктів, ти мав виконати їх за три тижні. Ти відмовився їх виконувати, тобі авансом дають, але все-таки написав заявку на вступ, хоч слава Богу, на відміну від Януковича. Тобі дають авансом кандидатство І кажуть, виконати треба моніторинг буде в грудні 22-го року, 22-го, Не виконуєш до червня 23-го Не виконуєш до вересня 23-го, Підсумково останнє засідання Єврокомісії перед тим як схвалити чи не схвалити. Ти виконуєш семи два пункти формально. Єврокомісія каже про якийсь геніальний успіх. Ну, дійсно геніальний, тому що з 155 чи з 152 вже виконані, тільки 144 без тебе до тебе. Але ну реально більшість виконано на щастя раніше. І от ти відмовляєшся їх знову виконувати 16, 17 грудня, Україні авансом дають політичне рішення про початок переговорів. Але не починають переговори, тому що не виконані вимоги. Їх відкладають, відкладають, відкладають. І тут приходять вибори до європейського парламенту, і для фон дер фондерляєн неймовірно потрібно мати історію успіху. Україна і Молдова це історія успіху, і вона дотискає Єврокомісію. Єврокомісія виносить рішення вважати невиконані домашні завдання, виконаними, тому що насправді ще раз кажу 150 з копійками завдань 140 4 було плюс ще 2, ну 146-147, реально виконані. Це колосальна кількість, але менше 50% виконано зараз, на сьогоднішньому етапі. Сказати, що виконано все. І нам починають цей процес переговорів. Як ви думаєте, якби та структура та влада, яка реально це старалася виконати, дістав б цей результат, вони би святкували. Це, от як Порошенка було про безвіст там на всьому було. Там кажуть, він піарився, та тому, що він вважав це святом для себе персональним, для себе досягнення. Ті, хто не вважається досягненням, і ті, хто не збирається виконувати далі теми по переговорах, вони будуть святкувати? Ні. І ще один момент: ви сказали, що 10 років нема 10 років. Є проблема. Європейський союз хоче закриватися і починати переходити до внутрішніх структурних змін минулого року. Восени відбулися дуже серйозні засідання, яких було ухвалено попередні рішення. Вони поки що не є чітко зафіксовані. Але це рішення про те, що ми робимо останній захід до Європейського союзу. Після того двері закриваються до 2030 року. Мають бути закінчені всі історії з усіма країнами, і після того приєднання, ну принаймні на пару десятиліть, буде закрито. Тобто, ті, хто не вступлять в Європейський Союз до 2030-го, а реально я б сказав, треба думати про 29-й, відбудуться ці вибори до Європарламенту, і є погані очікування, що не буде вже Урсує фондерляє, не буде інших тих, на кого ми дуже сподіваємося. Хто зараз нас підтримують, просто Ошателіо підтримують, буде поганий для нас фон. Тому у нас є час до 29-го, максимум 30-го. можливо, на рік-два продовжить, ніяких 10 років Україна не отримає взе. Загалі тому треба робити все дуже швидко? Насправді, оці 33 блоки в восьми рамках переговорів, шести рамках переговорів це дуже багато чи це не дуже багато? А залежить, як підходити, ну от скажімо, 144 реформи, які задали пороху, ну вони дійсно були дуже важкі. Пригадуєте електронні декларації. Та Верховна Рада аж бісилася, так як не хотіла. Ви пам'ятаєте законопроекти, які вносив? Причому його ж соратники з його ж фракції блокували? Який був преси, який був тиск. Як самопоміч блокувало це про толерантність, про недискримінацію, тому що там йшло про ЛГБТ-спільноту, ну там не якісь юридичні моменти, а просто недопустимість їх дискримінації, що для нього, як для, для релігійного, було проблемою. Але він умудрився 144. Це ж не окремі пунктики, це реформи великі, які кожна складає по кілька законів. Він умудрився це протягнути за півроку. От приблизно той об'єм, який був там, множимо на 2, на 3. І ми отримуємо все те, що треба буде зробити десь на два, на три, максимум. А може й на два, може, і не більше двох. Це по об'єму праці. От що якщо робити, поставити завдання, що нам терміново треба це виконати. До речі, війна це найкращий час для ведення реформ. Суспільство мобілізоване, є ну, загальна якась консолідація в суспільстві в, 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 політична, нема фактично опозиції політичної, вона відмовилася від полі, опозиційних якихось гасових дій. Ви фактично маєте ідеальні умови. Плюс ви маєте певне обмеження прав і свободи, якісь речі, які будуть не подобатися. А в цих переговорах зараз буде набагато більше неприємних речей. О, як багато буде неприємних речей. Ви можете зупинити, стримати протидію тих, хто не хочуть цих реформ. Ви маєте для цього додаткові важелі воєнного стану. От зараз можна ідеально це робити. Закінчиться війна. Почнуться роздрязги, буде робити набагато важче. От якби, якби не тягнули час, а якби в грудні місяці почалися переговори, як це було нам передбачено. Ну, Молдова і так робить. Вона зараз свої, вона аж не мала тих 144 реформ, раніше виконаних як при Порошенко. Вони їх почали робити приблизно рік тому. От рік тому, ні, в 22-му році, і влітку, вони почали цю роботу. І от вони вже нас догнали. Те, що ми нас багато років ішов, вони вже догнали. І зараз вони закінчать всі ці речі. Я думаю, за два з половиною, максимум три роки. Україна тими темпами, якими ми зараз ми би то рухаємося. Я думаю, що приблизно ефект як в Туреччини, тобто ніколи. Тобто, може, можемо просто потрапити в ситуацію, і я думаю, що така у нас вілка ви праві, що або ми якомога швидше вступаємо, або будемо завжди разом з Туреччиною знаходитись в коридорі Європи і так само і okay. далі працювати. А тепер давайте про мирний план Трампа чи це план припинення війни. Виглядає він дуже дивно, значить, Трамп в разі обрання президентом перестає давати Україні зброю або примусити її сісти за стіл перемовин. Якщо перемовини з Росією не будуть успішними, дасть дуже багато зброї Україні для перемоги до цього плану, звісно, купа. Питань: а якщо Путін не захоче перемовин, а що таке перемога України в голові Трампа? Ну і, і так далі, це такий передвиборчий хід, чи це нам насправді такого очікувати від Трампа в разі його обрання? Ой, слухайте Трамп для американців, в принципі, не найгірший президент з одної причини, тому що це є дискусія республіканців з демократами: як ставиться до мігрантів, як ставиться до соціальної політики, особливо тих верств, які не дуже хочуть працювати. І або як ставиться до виробників і працедавців, республіканці. Ну, це така ніби е, правоцентристська сила, а демократи це лівоцентристська сила. Не ліві, не праві, а правоцентристи лівоцентристи. Вони відрізняються. І, от в мому навіть розуміння до речі, чому українська діаспора завжди голосує за республіканців навіть тепер, коли там Трамп витворяв бозна які речі, і республіканці дійсно десь іноді, особливо та група мага, десь сходять з розуму, але. Тому що це є внутрішня проблема Америки і те, що стосується внутрішньої політики Америки, Трамп доволі адекватний. Насправді він адекватний, і речі, які він пояснює по міграційній політиці, ну я читаю деякі з його заяв, деякі статей поп за саму, знаєте, екстравагантну форму. Ну, він говорить правильні речі, я не можу зрозуміти логіки демократів. Навіщо це? Але я розумію, в них ветенська підтримка, ну скажімо так, мусульманських спільнот, міграційних спільнот. Вони на них тримаються. Тому коли ми дивимося на Трампа як кандидата президента і дивуємося, Боже, що американці з розуму з'їхали? Ні, вони думають про свою країну всередині. для країни всередині. Питання Трамп-Байден це от просто питання, як от шведський соціалізм чи шведський лібералізм. Там така дрібна різниця, але от для них це розвивається камені. Там все. Оце це повністю маленька річ. Це не те, що у нас там вибір, скажімо, між Порошенком і Зеленським, вибір, ну мовно кажучи, там комуністи появляться, про український, про європейський, російський. Ні, в цих питаннях це дуже невелика відмінність, яка стосується чисто внутрішніх певних принципів життя. Все. Тому Трамп теоретично він адекватний. У внутрішньому житті США він його проблема, він неймовірно далекий від міжнародної політики. Республіканці славилися тим, що вони були завжди сильними в міжнародній політиці. Оце Америка має зробимо Америку знову великою. Це було в міжнародній політиці. А він це повернув в внутрішню політику. І зараз, от ситуація, коли цілий ряд американських лідерів, от скажімо, серед кандидатів у президенти, які були останнім часом. Трамп Десантіс. Я вже мовчу про Рамас От Оці, хіба що кремнікі Геллі були, ну, просто тупими, кінченими бовдурами в питаннях міжнародної політики, бовдурами. Десантіс взагалі визнавав, що він в цьому повний ідіот. Він взагалі нічого не розуміє. Він толком не знав, хто там в Україною воює. Докінця, раніше з ким Росія воює. Він не знає цього. Тобто вони дуже далекі від цього. І проблема Трампа. В тому, що він абсолютно не прогнозований в міжнародній політиці. В один день він може з Китаєм, з лідером Китаю е снідати і домовлятися. От тоді, пригадить відразу після обрання Флориду прилетів. В Сідібін, і вони домовлялися про вічний мир і поділ всього світу, а через два дні він мало не війну оголошує Китаю, ну принаймні торгівельну війну. Твітері, тому... Так, та, От тоді. Оце непрогнозованість, не це страшна річ для міжнародної політики. І коли Трамп щось говорить про Україну, це, це взагалі не має значення, що він щось говорить про Україну. Це просто нам ламає ситуацію десь в Америці, тому що це є тиск на місцевих конгресменів і сенаторів республіканців. І не більше жодне слово Трампа не має вирішального значення, крім того, що воно впливає на голосування сьогодні і зараз. І тому. Те, що в Америці відбувся певний тренд. Тренд хитається спочатку е, цього року, пішов десь навіть з початку весни, пішов тренд на підтримку України. Це видно по соціології. В Америці підтримка України різко соціологічно пішла круто вгору. В Європі, Німеччина, де було круте піке, різко пішов вгору. Правда, це протривало недовго. Вже зараз, на початку літа, пішов піке вниз. Польщі особливо різко пішов вниз. в багатьох інших країнах теж і в Америці почало погіршувати. Це дуже хитка ситуація. Але Трамп в тій ситуації він волив, що це вигідно, і він, замість того, щоб блокувати допомогу Україні, почав критикувати Байдена, що той недостатньо допомагає, не дозволяє бити по Кремлю і все інше. Тому зараз він це говорить, тому що зараз його виборцям вигідно подобається, коли він говорить щось на підтримку України. Плюс його виборці не люблять, коли Америка просто віддає гроші казна кому. Пригадуєте, як е, е, Майк Хеллі е, сказав е, про допомогу бюджетну Україні? Це той американський військовий, який ставив 10, не, 12 питань до України і до Байдена по допомозі України. Він дуже чітко сказав, що. Ми маємо допомагати Україні зброю, тільки зрозуміти, оте, от що залужний їм дав що і для чого, і які кінцева мета. Але будь-яка допомога, як він каже, соціалізму в Україні. Нехай соціалізм в Україні годує соціалістична Європа. Це така позиція американців. Вони так американських республіканців, вони це так сприймають. І тому. Допомоги Україні при все наростаючих повідомленнях про хаосі по нелегітимних керівниках країни, як Єрмак. А це ж все в них розказується. Це ж все їхня преса пише. Ми ж звідти більше читаємо ті повідомлення, ніж у своїх. Оце раз тільки українська правда а да, до того ж. Це Нью-Йорк Таймс і інші. Вони це постійно пишуть. І масові розкрадання, і страшна корупція. Про це там тільки лінивий не говорить. Їхні виборці не зацікавлені в допомозі Україні. Тому Трамп зараз балансує на тому його виборці. Хочуть підтримки України, але не хочуть давати гроші особливо безконтрольно. От те, що робила Вікторія Спарц, вона ж зробила заяви: Дайте нам стопроцентний контроль, вона не була антиукраїнською, доки Єрмак її не настроює проти України просто до утопіння. А далі, далі пішов: ми не віримо вам, ви крадете все, і от зараз Трамп на цьому грає. Це гра передвиборча, як він себе поведе після виборів, якщо він буде обраний. Нікому не відомо, включно зі самим Трампом. Він навіть не здогадується сам, що він буде. Він навіть не загадує, тому що йому це не потрібно. Йому потрібно перемогти у виборах після перемоги. У нього буде скільки та добрих три місяці до інавгурації. За ці три місяці вони сядуть, вони пропрацюють, вони вирішать, що робити. І він буде десь дотримуватися такого методу, що війну треба закінчити. До речі, план Трампа це погана новина для нас. Всі фактично на сьогодні, крім ще групи Рамштайн, з якою, на жаль, наша влада все гірше псує відносини, і їх розмовляє так званим «глобальним півднем». До речі, дуже погана фраза. Я б казав, нашій владі від неї відмовиться. Це чисто російська логіка. Глобальний південь це вигадка російської політтехнології. Це їхній вигадка. Нема ніякого глобального півдня. Він не існує, в принципі, це діаметрально протилежні країни. Візьміть Алжир. З проросійськими віянням і Марокко, відверто західне, от просто порівняйте все: дві сусідні країни діаметрально протилежніше й воюють між собою. Отже, він підтягує дуже сильно їх, але от склалося так, що крім Рамштайну, ніхто сьогодні не готовий навіть висловитися в голос про підтримку територіальної тілісності України. Всі закликають від неї відмовитися. Тільки Рамштайн, Ріші Сунак. Джо Байден кажуть, треба відновлювати територіальну цілісність, як не зараз, то хоча б хоча політично про це заявляти. Всі інші кажуть, Україна має відмовитися. Серед тих, хто сказав, що Україна має відмовитися від тих територій, сьогодні фактично повторив план Сідзіпіна, повторив Дональд Трамп. Він це ж ви процитували частину, як би він поводився. Ну це ще раз кажу, це коментувати важко, тому що це така ахінея в одній голові. Це шиза. А от коли він ми говоримо про... Його позицію щодо майбутнього вона зводиться до одного. Мирний пан має бути на тому, що там, де лінія фронту, там все, там кордон. Україна повинна забутися про території, які окуповані Росією. Росія повинна забутися по території, які вона ще не захопила, на які хоче простягнути лапу. І Америка, мовляв, може бути гарантом того, що Росія не полізе далі в українські території з моменту оголошення припинення вогню, а Україна не ризикне забирати свої території після того, коли десь трошечки відновиться якимось силами. Оце позиція Трампа, яка, я думаю, буде ним виконана. Все інше про те, як він безмежно дасть зброю. Україні, Україні, все це просто говорильня, тому що це, це поки що сприймається його виборцями до осені. Дам озброї скільки буде треба, в Америці стане непопулярним. Я думаю, вже почне падати ця підтримка, і він перестане це говорити. Um. Тим більше ми набагато більше дізнаємося і про позицію Трампа, і про позицію Байдена в найближчі дні, коли будуть дебати, ось ось перші, О, потім ще одні. І буде надзвичайно цікаво спостерігати за цим всім. Дякую, що додивилися до кінця. Це прекрасний. привід. поставити нам лайк, підписатися, якщо ще не підписані, і поставити дзвіночок, аби не пропускати нове відео. Напишіть нам в коментарях, як вам наша розмова з паном Тарасом Чорноволом, і ви можете нас підтримати донатом. Всі посилання є в описі цього відео. Дякуємо, хто підтримали